Привіт, друзі! Гості мого каналу, підписчики мої. Сьогодні мова піде про оцю пластинку. Для чого вона тут потрібна? Нащо вона? Яка її роль взагалі в плуга? І яка функція її? Тобто, я вам сьогодні коротко поясню, взагалі, для чого вона тут здалася. Так, ну, її називають по-різному. Хтось називає її угласнім, хтось називає її кутознім. Як кому зручно, так і називайте. Я би її краще назвав брилорозділювач. Бо, взагалі, кутознім і, або углознім – це зовсім інша деталь. Я вам зараз покажу, яка вона. Значить, для чого взагалі оце предназначено плуга? Показую. Якщо б її не було, от припустимо, це є наша земля, так? Пласт землі, який іде, він виходить повністю і перевертається, падає. І виходить такі великі брили. Потім, в подальшому, коли ви починаєте працювати на землі, трактором на полі, то воно незручно досить. Трактор пригає по цих брилах. От. Тому придумали отакий кутознім. Або брилорозділювач. Для чого він? Показую. Коли йде пласт землі, одна частина його йде сюди, друга частина продовжує далі. Він розділює її. Бачите? Він її розділює. Все. Це його основна задача. Більше ні до чого він, ну, все, це тільки його робота. Більше він ні для чого не призначений. Багато хто робить помилки, коли наварюють на бометовську стойку, на бометовський корпус, тут відкручують його і ставлять його отак. Повірте, так працювати воно не буде. Уявіть собі, наскільки треба заглибити плуг, щоб земля вийшла аж отак. Тобто, це є 25-й корпус, так? Ширина захвату 25. Як правило, такі плуги використовуються в міні-тракторах. Ваш міні-трактор, там 24 коні, 20, 30, він не потягне два корпуса таким чином, щоб ви його не заглубите, щоб земля вийшла аж отак настільки вверх. Тому, коли наварюють отут, воно працювати не буде. По-любому. Далі. Є ще інші види корпусів, наприклад, корпуса Віракс польського. Оцей відвал, в нього є, він тут трохи зрізаний, тобто він йде нижче. Відповідно, там можна ставити вверху їх, бо вона получиться десь отут та пластинка. І тоді воно буде працювати. Бо метовські відвали, вони великі, вони високі, тобто змісту немає. А тепер я вам скажу, що таке є кутознім. Бо ви скажете, на заводських плугах ми бачили отут такі пластини. Замітьте, що ці пластини, вони більш нахилені отак, допереду. Тобто, коли ви орете, ви би мали замітити, що позаду вас йдуть якби отакі от кути. Тобто з землі оранка так іде. Тому, коли плуг іде, оцей кут, оця пластина розгладжує. І тому воно і називається углоснім, кутоснім. А це я би назвав брилорозділювач. Далі. Багато хто робить помилки, коли доварюють отут пластини. Дивіться. Коли трактор тягне плуг, уявіть собі, яку площу він починає тягнути. Та, воно трохи далі викидує. Але для чого, щоб воно викидало? Ну, я не бачу змісту. Трактор, коли тягне, ви собі уявіть, яка нагрузка йде на трактор. Це робити без потреби. Так само я би сказав, що
не потрібно оцей кутознім, бо можна поставити бурінку, можна поставити грибіночку, і воно буде ідеально класно працювати і розгладжувати землю без додаткових оцих всяких, як то кажуть, прибомбасів. А от берело-розділювач, це штука реально класна, бо коли пласт землі виходить, воно розділює на два, нема тих таких великих скип на полі. Оце реально класно. Ще дуже хороша штука, це є долото на леміху. Як його робити, як його наварювати і як взагалі для чого воно і що, я розкажу вже в наступному відео, де буде, де я суто покажу, як і для чого воно. Також ви на моїх відео побачите безліч налаштувань плуга і всі тонкощі, як це робити. І хочу вам сказати, не потрібно боятися того. Я вам скажу так чесно. Я коли починав свій агроміні-бізнес такий, я ж теж не знав, як настроїти плуг. Заходив в інтернет, шукав, дивився там. І скажу вам так. Дуже багато непотрібної інформації. Реально непотрібної інформації, яка не є, ну, вона ні до чого. Насправді, настройка плуга – це є саме елементарне, що може тільки бути. Тільки треба поняти його роботу. Тобто, от наведу вам приклад, так? Ви, коли берете молоток в руки, ви розумієте його роботу на підсвідомому рівні. Ви розумієте його роботу, що ним треба брати за ручку і стукати. Так само на підсвідомому рівні ви повинні розуміти, як працює плуг. Якщо ви це зрозумієте, то налаштування плуга для вас буде це, як вам пояснити, що два пальці його. Тобто це все просто. І ви будете налаштовувати плуг буквально за 2-3 хвилини прямо на полі. Ну це я також покажу в наступних відео. Ви побачите це все. Отже, та пластина має бути тільки тут. І повірте, багато відео показують в Ютубі, що її наварюють тут, або вона тут і забиває землю. Неправда. От вже скільки років я орю, і ну ще ну, не забивало воно мені ще тут ні разу. Між корпусами нагорнуло. Ну тут ні разу не забивало. Або якщо неправильно налаштувати плуг, ну можливо, щось тут воно залізе. І то в мене є сумнів. Я вам скажу, я спостерігаю за таким каналом Юрія Сербіна. Ну, мужик досить класно робить навісне до свого міні-трактора. Реально, раджу зайти подивитися, до речі. Ну і бачу, Юра одного разу показує відео про плуг свій. Десь він теж побачив в інтернеті, що цю пластину треба наварити тут. Наварив. Я вам скажу чесно, я коли це побачив, мені мову відняло. Думаю, ого, серйозно. Ну, логіки ніякої. І Юра теж говорить в цьому відео, що ну, результату не було ніякого, коли вверху. Правильно? Бо земля виходить отак, максимум. Максимум. Навіть якщо ви візьмете не так глибоко плуг, то вона взагалі не буде навіть заходити. Дуже мало. От. Тому вона і має бути тільки тут. І тільки. На сьогодні все. Я дякую вам за увагу. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал. В кого які є питання, коментуйте. Потрібно буде ще додатково зняти відео по корпусу. Можливо, щось десь, якийсь розмір, щось вас буде цікавити. Я все відпишу або зніму відео. Всім дякую за перегляд. Слава Україні!